Ми доєднуємо до нашої розмови Антона Нечука, він директор фонду громадської дипломатії. Пане Антоне, добрий день. Ми вас вітаємо у нашому ефірі. Доброго дня, також радий бути в нашому ефірі. Розкажіть, будь ласка, як ви бачите, якою має бути і дипломатична поведінка, дипломатична політика України нині по відношенню до Білорусі, всіх тих подій, які відбуваються, наскільки ми правильно обрали стратегію, оголосивши ось таку авіаблокаду фактично Білорусі? Є, безумовно, ще й не тільки політичний, а й економічний чинник. Чи варто якось балансувати між ними двома? Ви правильно зазначили, що дане рішення варто розглядати в контексті політичному і в контексті практичному. Якщо говорити виключно про практичний контекст, є там для спілкування, практичний контекст в певній мірі Україна може і виграти, оскільки багато перевізників європейських країн, клієнти яких часто літають у східному напрямку, в тому числі операції, тепер змушені будуть будувати свою логістику, капітали через транзитну територію України, а не Білорусі. Тому, власне, на цьому певні надходження в бюджет також можуть мати місце. Якщо негативні аспекти з практичної точки зору, звичайно, можуть бути створені складнощі для багатьох громадян України, які в тих чи інших обставин були змушені літати або в Білорусь, або навіть ту ж Російську Федерацію, адже ми знаємо, сполучені з Російською Федерацією у нас також немає. І ті українці, які часто відвідували сусідню країну, вони використовували Білорусь як транзит. Зрости, звичайно, і ціни для перельоти там до Скандинавії чи Прибалтики. Це якщо говорити про практичне. Щодо політичного аспекту, ми бачимо, що і Міністерство закордонних справ, президента відстоюють послідовну позицію в відношенні білоруського питання, адже з моменту президентських виборів в Білорусі, які були не визнані країною, так і в Європі, і Офіс Президента, і Міністерство наголошує на тому, що вони визнають легітимність влади пана Лукашенка. Ми бачимо, як інші економічні обмеження також накладаються на білоруських виробників, зокрема, нещодавне рішення про накладання таможеного мита в районі 35% на білоруського машинобудівника. Тому в економічному плані, звичайно ж, ситуація в двосторонніх відносинах погіршується. Я думаю, ось таке ж послідовне рішення про заборону авіасполучення, воно також буде мати наслідки для українських виробників. Тому що найближчим часом Білорусь також буде попрацьовувати і приймати санкції для певних галузей українського експорту, наприклад, тих же труб чи виробництва агропромислового комплексу. Тому наскільки... Вже інше питання, наскільки українська влада прорахувала всі мінуси від такого курсу, адже ми знаємо, що товарооборот між Україною і Білорусі знаходить як для країни з СНД на достатньо високому рівні, в районі 4,5 мільярда доларів, звичайно, він падає з коронавірусом і з такими рішеннями, які не так і з Білорусі. Але все ж таки в економічному контексті Білорусь представляла для нас інтерес, тому до того ми мали змогу вибудовувати прагматичні відносини, політичні позиції розходились, а, скажімо так, економіка була дещо окремо. Скажіть, чи, будь ласка, у нас вже, на жаль, зник зв'язок з паном Антоном. Ми спробуємо ще раз з ним зв'язатися для того, аби запитати, чи необхідно Верховній Раді. Пане Антоне, скажіть, будь ласка, вже є з вами зв'язок знову. Сподіваюсь, краще ми будемо вас чути. А от скажіть, на рівні Верховної Ради, навіть законодавчо, чи варто ухвалювати того документа, про який от йшлося у нашій підводці, ми говорили, та про те, що визнати режим Лукашенка так загрозою взагалі міжнародній безпеці, який це може бути мати наслідки, враховуючи, що і справді чимала кількість людей у нас їздить туди на лікування, бо попри все Білорусія стала такою країною, де ми можемо собі дозволити певні операції, певні медичні ось такі пропозиції нашим пацієнтам. Які будуть як на національному рівні, те, що ми про вами тільки що говорили, це і обмеження товарообороту і накладання відповідних санкцій на продукцію українського виробництва. Звичайно, скажімо так, наші такі кроки ще більше будуть підштовхувати Лукашенка до Союзу Російської Федерації. Він раніше не особливо займав українську позицію, але в контексті
політичному контексті, в контексті безпековому. Білорусі більше надалі дистанціюватимуться від нас і рухатимуться напрямку Російської Федерації. Ну і, звичайно, наслідки будуть для пересічних українців, як правильно зазначили. Адже я думаю, що ті ж перельоти в Білорусь, логістика Білорусь значно розкладнюватимуться і зростатиме ціноутворення, що вдарить по карману пересічних українців, які в силу тих чи інших обставин змушені літати в сусідню країну. Скажіть, чи можемо ми сьогодні наш авіапростір запропонувати якось такий, ну, хаб, якщо дозволите, та, ну, аби використовували інші країни наш авіапростір, авіашлях? Багато європейських компаній-перевізників, до речі, це самі компанії-перевізники, це не на рівні державному було прийнято таке рішення, вже затвердили, скажімо так, план зміни транзитного маршруту, і він буде відбуватися саме через Україну, не через Білорусь. Тому, звичайно, нам це потрібно використовувати, якимось чином монетизувати цей аспект. Знаємо, що Білорусь завжди користувалася, скажімо так, і економічними обмеженнями ЄС проти Росії, і двосторонніми обмеженнями між Росією і Україною, виступаючи таким собі транзитним хабом і для товарів, і для громадян. Тому я думаю, в зазначеному контексті, вже якщо таке рішення було прийнято, потрібно рентабельно і практично його використати у власних інтересах. Стосується вибудування логічних маршрутів перевезень українських громадян, то це вже питання, мабуть, не на державному рівні, тут вже мають компанії-перевізники, як той же мав реагувати на такі дії. На державному рівні було прийнято рішення про заборону авіасполучення, вже відповідно компанії мають до нього адаптовуватися і робити таким чином, щоб пересічні громадяни не відчули негативного ефекту чи збільшення тих же цін на перельоти, шукати шляхи для того, щоб максимально послабити наслідки цього рішення для наших громадян. Пане Антоне, ну і враховуючи такий ще політичний аспект з приводу того, чи не поспішила Україна, так би мовити, вслід за Європою запроваджувати певні санкції, враховуючи, приміром, що імпорт електроенергії не надто жорстоко, а лише до 1 жовтня обмежили поставки поки що. Але тим не менше, немає ще ніяких розслідувань, ну і зарано говорити про результати. Чи не буде це, скажімо так, зіткненням протистоянь, так би мовити, як дехто говорить, братніх народів і відокремлення тих опозиціонерів, які нині протестують проти диктатури Порошенка у Білорусі, скажімо так, негативним наслідком для відносин України і Росії, безпосередньо самих народів. Перепрошую, Білоруси і України, безпосередньо для самих... Тільки, колего, я тебе поправлю. Лукашенка, та, бо ти сказала Порошенка. Для, пане Антоне, от, власне, для відносин між українцями і білорусами, будь ласка. Звичайно, якщо говорити з політичної точки зору, на двосторонні відносини це негативні буде мати наслідки 100%. Разово про це вже адресувалися сигнали з боку адміністрації президента, з боку Міністерства закордонних справ Білорусі. Але якщо говорити рішення авіасполучення, це ж просто ще один крок. Ми бачили, що саме моменту з серпня місяця, коли відбулися президентські вибори в Білорусі, Україна чітко зайняла позицію лояльності з підходами Європейського Союзу, лояльностями з підходами країн Прибалтики. Ми, скажімо так, можливо, не завжди в дипломатії це такий візантійський, то такий підхід. Чітко розподілили, що Білорусь не наш союзник, і ми можемо вільно діяти проти неї, а країни Балтики – це наші пріоритетні партнери, тому ми можемо діяти разом з ними більше в їхніх інтересах. Думаю, в економічному плані ми відчуємо від цього негативні наслідки. Скажімо так, тут палка в двох кінцях, адже політика Офісу Президента пана Зеленського і політика міністерства, вона послідовна. Єдине, що ті економічні наслідки, які матимуть місце, я сумніваюся в тому, що все було максимально детально прораховано. І особисто, якщо говорити з моєї суб'єктивної точки зору, я не є політиком початку торгівельних війн з Білорусі. Все ж як попри їхню, скажімо так, хитру позицію пана Лукашенка, який одночасно загравав із Російською Федерацією, одночасно намагався знайти ефективну із офіційним Києвом. Зараз того немає вибору. Зараз про ніяке спілкування з Україною, про ефективний розвиток двостороннього діалогу говорити неможливо. Тому він вільний в своїх діях. Тим паче, якщо, так як я вам казав, якщо ми будемо надалі приймати такі рішення, прийняти про на продукцію білоруського виробництва, то білоруси зрозуміють, що вони гублять важливий для них український ринок.
І тут вони можуть діяти непередбачено, можуть діяти максимально радикальніше, відобразиться на з негативної точки зору. Тому ситуація не зовсім проста, ситуація, її наслідки можуть бути і помилковими для України. Тому особисто я, якби мав таку нагоду працювати на рішення Міністерства закордонних справ, я б намагався займати більш виважену позицію і не приймати таких рішень, які можуть негативно відобразитись для речних комітетів. Почули. Я дякую дуже, пане Антоне, що доєдналися. Антон Найчук, директор фонду громадської дипломатії.